Ось ми Годі вже вдягнули. Так, животик можна? Не треба йому животик. Чому? Не треба, так. Так, ти подивись кофе. Ні. Шапочка не подобається нам, шапочка не подобається. Ось. Але це любить. Тато! Надо определиться, кто наш стратегический партнер. Государство, признанное ООН, или террористическая группировка. Мы... Маленька дитинка в нас народилась. Что у нас там за дитинка? Обеспокоен тем, что погибла женщина на Украине. Правильно обеспокоен. Ну а где же ему сказать, что 6 месяцев на голову, десятка тысяч людей, выходцев с Украины, имеющих двойное гражданство, падают... Я не хочу! Дитинка, ви не можете нічого хотіти, бо ви стільки можете плакати, в'якати, ми будемо вас катати. Ви нічого тут не вирішуєте. Ви нічого не вирішуєте, хочете, не хочете, ми вас будемо годувати, катати. Дитинку, не вилазьте сама. До мене, ближче. Добрий день. Не можна ножі брати, Юля. А якби порізалась? Юля, то дуже гостре. Юля, то гостре. Гостре, то ти поїж. Юля, не рухай. Папа, є ж ти мені хліб? Пальчики обережні. Що? Подивитися. Горішок. Бачу, я Юля, пішли. Я з крепою невідомо, хто міг користуватися і коло.
Що ти їш? А це здоровий сьогодні. А що ти вчила? Чемно. Гарно вчилася. Гарно вчилася. Тепер даруй подарунки. Що ти даруєш мені? Косметику на квіти. Ти тобі ж прикалася? А ти що даруєш? А я тобі дарила цього. Цьому? Це можна грати в неї. Що треба сказати, Юлька? Які гарні квіти, спокій. Тебе ти відправила до крісла? Хто до нас прийшов? Давай, Змінка. Вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб ти добре вчилася в школі і забувала про дядьки. Нічого собі. Слухай, та дядька така сама, як ти, Цьомки, яка ти гарна. А ну подивись, подивись. Не може бути. А ну подивись, подивись, що там за... А тобі 5. Не 5? А точно, я бачу, от на 5 отака була. А тепер дивися, і вже 6. За 3 дні все змінилося. Давай з тобою знайомимося.
тепер він і я. Бачиш? Є. Іди. Добре, добре, добре. Не плач, не плач, ти дуже станеш принцесою. А поверта, ти знімеш костюмера, бо ти запомнила ще, щоб були стіляти. Що, ага, лентяйка? Будеш будеш. А що будеш робити? Юстина! Ти мені скажи, де ти так довго була? От кажи. Моя сестричка спала. Хрупіла довго, значить, так? А їй снилися білі пухнасті хлопчики, правильно? Так. Ясно. А ти сиділа над нею, що вона повставай! Я б це і збудила. Добре, що бабця збудила. Тобто так ще хрупіла до самого вечора. Як тебе звати? Ніколя. Ой, я собі. Так, ти що, ти так народилася на Україні? На Україні народилася? Чи ні, не на Україні? На Україні? О, Ніколя. А сестру як звати? Мар'яна. Ага. Маріанна чи Мар'яна? Маріанна. Ага. Ніколя, сирпозі. Мар'янка. О, Мар'янка. Ніколя, правильно? Повертайся. Так це перша Ніколя, яка взагалі є в нашому демаджарку. Першу проходить. Як вам тут, не скучно? Ні. Я став принцесою. Піцу вже принесли, хто голодний, підніміть руку. Хто вже хоче їсти? Хто вже хоче їсти, підніміть руку. Мені закипили. Ніхто. Що, що ніхто їсти не хоче? Ні, може хто їсти. Нас тільки коронували. Нас тільки коронували вже. І соки беріть, хто хоче сік пити може. Не треба знімати. Хто пити? Куда? Туди! О, я вже є! Вже не буду стріляти, тому що я зрізала порох, він не стріляє. О, буль-буль-буль-буль-буль! Мені небагато, мені половинку. Чуть-чуть як мало мені. Починається! Багато не можна, треба, щоб всім вистачило. Всім потрошки. Стасон, ми ще не п'ємо, будь ласка! Треба запитати фразу. Прошу? Треба запитати фразу. А, Вікторія, дітка мені нагадує, що я тебе ще маю тебе памперси. Діточка, я собі змінила репертуар. Досить, ну так не випні. Це серйозно? Давай. У мене тут прес-секретар особисто сидить, розумієте? Так. Ну, я тепер дуже спокійна, тому що я коли тут сиділа, я чула, як Роман шов по лузі з папіньку. Мої сіднички, вітер обдуває, хай утра комфортніше, мені подівочка, так весело буває. О, так співає, можна Роман так співає. Сіненько сіли, випрямили спинки. Спинки випрямили! Набралися сили, наша сила, а ораз. Який Шварценеггер, Ніколя, ну каже. Ва, супер, супер. О, слухайте, які силачки, а ну Рома не задам. Рома. Сусідка. Так, а ну кажись. Що? Ну то будеш серденька. Так, все, готові, набралися повітря. Три, чотири. Вітаємо! Тобі сподобалось? Чи нам ще раз повторити, Юра? Сподобалось. Сподобалось, правильно? Вона хоче бути чебурашкою, може ви будеш сучати, вона буде його ходити червоним. Все, прошу, піднімайте бокали, п'єрцю чарівну дівчинку. Супер. Юля, за тебе. За тебе. На тебе. Треба витягнути.
це вам. Це супер м'яско і картопелька тобі. Так, ой, не дивне, це буде це вам. Так, прошу. Це Юля! Це мені! Тобі ярко, ярко! Починай їсти вже. Останнє. Все! Яка в тебе? Дивіться! А хто мені дає найдовшу картопельку фрі? Кажіть мені найдовшу! Яка називається веселі мелодії. Маня, ходи до нас. Ти їм будеш знаєш, що робити? Ти будеш їм тут барабан крутити? Юля. Але він кидає, що трохи нас. Нам розвиватися? Мене ж купили. Ні, рада треба розвиватися. Можна я щось тут тоді зберігати? Маня. Можна. Промахай ручку. Ти виграла книжечку? Так. Да, либо. Либо рука на зеленый, Никол. Давай, давай. Нет, ты маешь стоять тут вон. Давай, давай. Ні, ти маєш стояти тут вон. Ти маєш не переходити. Ні, ні, Нікол, ти там стоїш. Права рука на червоний. Права нога на зелений. Так. Ставила праву ногу? Так. А де ще одна нога? Вона на лаві, коли сама постала була. Добре, Ларі сторінник. А я впала. А я впала. Я Чарівні, дівчини, весни, отож, всі разом, підтримуємо, де ваші оплески? Yeah.
Жизнь хороша в живу по нотам.
стоїть, ось стоїть посеред. Не чую вас торти, глухенькі, ні, почув вас торти, вже я вас душу, так. Так, увага. Ось вона, моя чарівна паличка. Я зараз її закладаю. І всі мають можливість задати по одному бажання. Давайте. Я з мене перша. Спершу з мене. Давайте, я загадаю теж бажання. Я загадаю, щоб наш Орко став зеленою жабкою. А я згадаю інше. Якого? Орис, ти хочеш бути зеленою жабкою? Можна? Пострибаю трохи. Ну. Хочу трохи, це вже за життя, Орис. До школи будеш вичити. Загадала бажання? Загадай, поки дуже таке в руку, давайте скоро. Ромчик, ти. Тільки так скромно, Роман, добре? Не в одному, а три. Не три в одному. Зінка. 165 за бажання. Все, довго нам вже. Так, а тепер трошечки, ніщо трошечки до щиточку потрібно. Зараз тут буде сильно уріт. Сонце. Ти такої чарівної іменинниці, як ти. Класна я. Happy birthday, А давайте Ніколя. Цунгебурстак і глюк. У мене голові глюк. Глюк? Що в нього глюк? Все, стоп! А тепер, Юрічка, набирайте сили і... Юля, як тобі сподобалося? Юленька, тобі сподобалося? Юля? Хто не має фульки? Юля не має фульки. Мар'янка, Мар'янка. Маня? Хто Орес має фульки? Так. Я Мар'янка. Я не сяду, я Мар'янка. Юля, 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 скажи папа, помахай. Дадем. Перестань. Юля, посміхни. Юля, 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 Коко.
Ну, Юля, потім десь. Два. Права, Юлечка. Так, і що Марія? Я Марія Тесія. Вона любить рожевий. А це чи? Давай його бити. Я його не буду бити, Кусю. А я взагалі не хочу. Я хочу бити. І так, а він мені. Що? Ти тут перестаньте.